Насправді, в меморандумі Міжнародного валютного фонду є декілька позитивних моментів. Я думаю, що ті моменти підтримують народні депутати України. Це надання прослуховування для Національного антикорупційного, антикорупційного бюро, і це також створення антикорупційного суду. І за аналізами Міжнародного валютного фонду, якщо б реально була в Україні боротьба з корупцією, то ми б за деякий час могли б досягнути 20% ВВП. А це потрібно руйнувати корупцію в НАК «Нафтогазі», в «Укргазвидобуванні», в «Укрнафті», в «Укртрансгазі», багато інших державних стратегічних підприємств. Тоді нам не треба буде ходити до Міжнародного валютного фонду чи до інших фінансових організацій з протягнутою рукою.